Вітаю! В ефірі студія «Репортер». Я Тетяна Костецька. Сьогодні до нашої студії завітав Мельник Володимир Іванович, начальник міжрегіонального управління Національного агентства з питань державної служби в Одеській, Херсонській, Миколаївській областях, Автономній Республіці Крим та місті Севастополі. Вітаю вас, Володимир Іванович! Вітаю! В нашій країні професійне свято відзначають юристи, бухгалтери та представники інших професій. Державні службовці також мають своє професійне свято? Звичайно, так. Щороку 23 червня державні службовці відзначають своє професійне свято. Це стало можливо завдяки прийняттю 4 квітня 2003 року указу президента України про День державної служби. Саме з цієї дати було запроваджено святкування в Україні День професійної діяльності державних службовців. А наскільки мені відомо, у минулому році святкували 100-річчя державної служби. Скажіть, будь ласка, чому саме 100 років? Звідки йдеться відлік? Дійсно, в 2018 році державні службовці святкували не просто професійне свято, а історичний ювілей утворення Української державної служби. І цей захід був ініційований на самому високому рівні. Верховна Рада своєю постановою про відзначення пам'ятних дат і ювілеїв встановила, що з 30 травня 2018 року на державному рівні будуть проходити урочисті відзначення 100-річчя з дня створення Української державної служби. І це дало такий поштовх у розвитку державної служби, я вважаю. Тому що на національному рівні проводились урочисті юбілейні заходи, тематичні виставки, нагородження, круглі столи і інші заходи щодо святкування ювілею. Проведення таких заходів спрямовані в першу чергу на більш глибоке розуміння власної історії, збереження національної пам'яті, виховання патріотизму, підвищення авторитету держави, що в свою чергу націлює нас і мотивує на необхідність трансформації державної служби та реформи державного управління, що сьогодні і робить Національне агентство з питань державної служби. А все ж таки, коли і як створювалась Державна служба України? Інститут Української державної служби в її нинішньому розумінні з'явився в 1918 році, коли під гаслом наведення ладу в державі та спроби розбудови держави як такої, до влади на території нинішньої України прийшов гетьман Павло Скоропадський. Він започаткував перші державні інституції і вперше в історії України на законодавчому рівні було ухвалено юридичний документ, такий як постанова Ради міністрів Української держави про урочисту обіцянку урядників і суддів та присягу військових на вірність Українській державі. Цей акт фактично започаткував створення Української державної служби як окремого інституту державного управління. І наступним кроком до створення державної служби стало прийняття законом про нормальний розпір утримання службовців у центральних урядових установах цивільних відомств. Цей документ встановлював систему класів, посад і рангів, а також пенсію урядовців. Фактично, це аналог нинішньої категорії та рангів, які застосовуються на державній службі і сьогодні. Третім юридичним документом за часом підготовки, за оприлюдненням, став закон про порядок призначення на урядову службу. Він визначив різні процедури призначення на посаду, які залежали від їхнього класу. Фактично, це нинішня система призначення для державної служби, коли ми говоримо про конкурс, коли ми говоримо про відбір, де є різні категорії посад, де є система посадовців рівня категорії А, категорії Б і категорії В. Тобто ще 100 років назад були створені інститути державного управління, які і діють до сьогодні.
Цих три юридичні документи склали фундамент створення державної служби в Україні. А як сьогодні до державних справ долучається наша молодь? Звичайно, сьогодні змінилась інституційна спроможність Національного агентства з питань державної служби. І ми активно працюємо в цьому напрямку. Кожен рік до Дня державної служби Національного агентства з питань державної служби проводиться всеукраїнський конкурс творчих робіт серед молоді. Починаючи з 14 травня по 23 червня, кожен бажаючий може подати на електронну адресу організаційного комітету свою роботу. Тобто це можуть бути і слухачі вузів, це також можуть бути і учні шкіл, які сьогодні можуть працювати в цьому напрямку. І цьогорічне визначення переможців відбувається в таких номінаціях. Тобто залучення всіх охочих здійснюється в таких номінаціях. Це формування культури ведення діалогу на державній службі, це забезпечення рівних прав і можливостей для жінок і чоловіків, децентралізація влади і реформування освіти. Це ті основні напрямки, які сьогодні презентувала Національне агентство з питань державної служби для участі молоді в розробці цих питань, для того, щоб їх презентувати і бачити своє бачення щодо впровадження цих принципів в систему державної служби. Оголошення переможців відбудеться 18 липня цього року в день святкування 10-ї річниці утворення Національного агентства з питань державної служби. Тобто сьогодні нас чекає ще одне свято – день утворення Національного агентства з питань державної служби. Володимир Іванович, що б ви хотіли побажати своїм колегам з нагоди Дня державної служби? Сьогодні ми разом будуємо державну службу нового зразка, яка має базуватись на принципах фаховості, доброчесності та патріотизму. Тому від нашої щоденної роботи, наполегливих зусиль, професіоналізму і патріотизму, принциповості та сумлінні значною мірою залежить добробут українців та майбутнє нашої держави. Тому я хотів би побажати всім нам, в першу чергу, міцного здоров'я, сьогодні це є актуально, добра, миру на нашій землі, а всім державним службовцям професійного та кар'єрного зростання, заслуженої шани та вдячності людей за ту роботу, яку ми виконуємо на благо нашої України. А якими ви бачите зміни в системі державної служби України? Сьогодні державна служба має основні пріоритети – що стосовно зміни напрямку і вектору свого розвитку. Тому що світ змінюється, змінюється система цінності, змінюється система і принципи, і механізми управління в державному сектору, і в публічному сектору також. Тому сьогодні пріоритети розвитку державної служби – це все-таки впровадження принципів державного управління, європейських принципів, це зміна підходів до конкурсного відбіру, тому що конкурсний відбір сьогодні здійснюється, проте механізми змінилися, їх треба змінювати, допрацьовувати і змінювати сам принцип добору на державну службу. Слідуючим моментом, який є важливим в розвитку державної служби, це створення класифікації посад абсолютно нової, не та, яка сьогодні діє, тому що ми сьогодні рухаємося до впровадження європейських принципів, і ми сьогодні залучаємо досвід тих країн, які йдуть сьогодні в розвитку вперед, і нам треба цей досвід залучати і опробірувати в нашій системі державного управління. Я також бачу зміни
які пов'язані з проходженням державної служби. Тому що сьогодні запроваджується в Україні оцінка якості, яка в європейському вимірі звучить як КАФ. Система провадження якості КАФ. Ця система чітко вже діє сьогодні в європейських країнах, і яка дає можливість змінювати принципи до роботи кожного державного службовця, до оцінювання роботи кожного державного службовця, до оцінювання результатів роботи того чи іншого державного органу. І запровадження цих принципів, цих механізмів є важливим кроком вперед щодо розбудови нової державної служби і запровадження нових механізмів європейського спрямування. Тому я вважаю, що державні служби є куди рухатись і залучати. Сьогодні також здійснюється впровадження інформаційної системи управління людськими ресурсами, запровадження електронного документу обігу в системі державної служби. Це ті новації, які сьогодні впроваджуються, а над ними треба працювати, розбудовувати. Я думаю, що те гасло, яке задекларував президент України щодо держави в смартфоні, вона реальна. І сьогодні я бачу на прикладі тих інституцій, які сьогодні реалізуються в Україні і в державні служби. Дуже дякую вам, Володимир Іванович, за цікаву бесіду. Дякую, що ви прийшли. З вами була Тетяна Костецька. До побачення.